Говорит Москва. Передаем приказ Верховного Главнокомандующего об освобождении города Днепропетровска и города Днепродзержинска от немецко-фашистских захватчиков 25 октября 1943 года. Того ж дня Москва салютувала 20 залпами. Люди раділи ще одній перемозі над німецькими окупантами. Через 70 років у них ті ж емоції та бойовий настрій, хоча багатьом з них уже за 80. Настроєння, я вам сказав, бодре, хороше. Зустрічайте цей праздник. Валентин Сергійович після війни приїхав відновлювати Дніпропетровськ. Сьогодні йому 90, і він ще працює для рідного міста. Я був у багатьох городах зарубіжних стран. І, звісно, Дніпропетровськ по своїй красоті, по своєму промышленному потенціалу і тим людям, які тут проживають, безусловно, для мене очень и очень большое достояние. Я горжусь этим городом. Чого не скажеш про молодь. Свою присутність тут вони так і не змогли пояснити. Що сьогодні за день? Сьогодні день у нас свободи, після війни. Освобождение, не освобождение. Что вы знаете про этот день? Что для вас это значит? Может, не значит ничего? Я не знаю, Якщо так триватиме, за 10 років біля пам'ятника слави у Дніпропетровську не буде жодної квітки. Хочется пожелать, особенно тем, кто относится к последнему поколению видевших ветеранов, вот школьников, которых было сегодня много, и студентов, чтобы жизни, положенные их дедами, прадедами, были в чести. Після урочистостей фронтові 100 грамів та святковий обід. Визволителі згадали минуле та пом'янули товаришів. Искренне желаю всем жителям нашего города мирного неба и поздравляю всех с праздником. И низкий поклон нашим ветеранам. Анна Труфанова, Євген Лопатніченко. Деталі.